У Києві прощаються з керівництвом і співробітниками Міністерства внутрішніх справ, які загинули в авіакатастрофі у Броварах. Від ранку до українського дому, де встановлені домовини, йдуть тисячі людей. Марина Смолова зараз там. Марино, як проходить церемонія? Чи звучали від силовиків, які були присутні на прощанні, щось щодо розслідування трагедії? Ігорю, Олю, церемонія прощання із співробітниками та керівництвом МВС в українському домі вже зараз доходить до завершення. Жалобна церемонія розпочалась сьогодні о 9:30 ранку. До будівлі МВС під'їхав кортеж із тілами загиблих. Далі він попрямував урядовим кварталом і дістався сюди до українського дому. Тут на дворі на автівки чекала почесна варта, а також дуже багато людей. За нашими підрахунками, це понад 1000 українців, які сьогодні прийшли до українського дому, аби вшанувати пам'ять загиблих. Я нагадаю, що сьогодні ось тут в українському домі прощалися з керівництвом МВС, зокрема із міністром Денисом Монастирським, із його першим заступником Євгенієм Єніним, а також із співробітниками МВС. До українського дому попрощатися, вшанувати пам'ять загиблих прийшов секретар РНБО Олексій Данілов. Він розповів, що саме від Дениса Монастирського він отримав СМС 18-го числа і сталося це за 10 хвилин до авіатрагедії. Так сталося, що ввечері президент на наступний ранок на 18 назначив засідання ставки на 10 ранку. От я, як координатор ставки, мав про всіх проінформувати про час ставки. Він мені, я йому ввечері написав, що ставка. Він написав, що він виїжджає от на схід. От я сказав, добре, якщо буде спроможність вийти десь від Сирського, от, або де він буде, от, він сказав, добре. 8:07 ранку він мені повідомив, що він вийде з Полтави. От. І, на жаль, через короткий проміжок, буквально через хвилини, сталася ця жахлива трагедія. Ще раз наголошую, що сталося, ми обов'язково з'ясуємо, от, тому що це для нас честь розуміти, що відбулося саме вранку 18 числа. Вшановували пам'ять загиблих в українському домі міністри, колишні урядовці, а також чимало народних депутатів, друзі, знайомих загиблих. А також попрощатися прийшов і президент Володимир Зеленський із дружиною. Також багато хто сьогодні із тих, хто прийшов попрощатися, розповідали про Дениса Монастирського. Я нагадаю, що він очолив це відомство у 2021 році, а до цього він був народним депутатом партії «Слуга народу», і також він очолював правоохоронний комітет. А щодо Євгенія Єніна, його першого заступника, говорили, що він був колишнім співробітником і Міністерства закордонних справ, і Генеральної прокуратури. І, власне, ось що, з якими спогадами про загиблих з нами поділилися і урядовці, і державні діячі, можемо почути. Для мене це особиста втрата, тому що я мав дуже дружні стосунки, перш за все, з Денисом Анатолійовичем та з іншими людьми. Пілотів не знав, це зрозуміло, а от пана Єніна знав теж добре. Це величезна втрата для всієї держави, повірте, якщо б не пан Денис Анатолійович, все мало бути абсолютно інакше, не в гарну сторону. Він справжній герой цієї держави, і це величезна втрата для нас. Тепер вибачте, ну, мені досить важко. Денис, він завжди виступав за ті законопроекти, які були на користь державі. Тобто він оцінював завжди дуже глибоко, оцінював будь-які ініціативи, і які він вважав, що вони корисні для держави, він точно за них голосував. Це і в сфері прав людини, і в сфері устрою держави, і функціонування органів державної влади. Ну і ви знаєте, я з ним і у відрядженні, ми часто літали, в тому числі з ним в різні точки. Я його ніколи
ніколи не пам'ятаю, що він, знаєте, виходив з себе. Він завжди був максимально спокійним, він ніколи не підвищував голос і навпаки. От таким пониженим тоном він завжди добивався тих результатів, які потрібні для держави. Вибачте. Дякую. Нагадаю, авіатрагедія сталася 18 січня. Розслідувати причину падіння гелікоптера ДСНС у Броварах буде спеціальна міжвідомчова комісія. Вже було оголошено, що перші висновки будуть оголошені до 18 лютого. Цю справу розслідує Служба безпеки України за участі Нацполіції. Розглядають три версії. Це помилка пілота, технічна несправність, а також диверсія. Станом на сьогодні, за останньою інформацією, слідчі опитали понад 5000 людей. Слідство нині триває. Наостанок лише зазначу, що станом на зараз з українського дому чимало тих людей, які прийшли попрощатися, вони зараз прямують на Байкове кладовище, де і відбудеться сьогодні поховання. Колеги. Дякуємо, Марина Смолова, про церемонію прощання з керівництвом МВС, що загинуло в авіакатастрофі у Броварах цієї середи.